щось гуде. То коза до нас іде. Ой, візьмися, кіско, в боки. Та й покажи нам скоки. Скоч, козюню, до палиці. Чи нема там паляниці? Го-го-го, коза! Го-го, сіра я! Го-го, біла я! Го-го, бистра я! Ой, розколдися, розвеселися по цьому дому, по веселому. Добрий вечір вам, дай господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем. Від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Го-го-го, коза, го-го, сіра я, го-го, біла я, го-го, бистра я. Ой, розходиться, розвеселиться по цьому дому, по веселому. Ой, не йди, коза, у темні ліса, там стрільці гінці, аж із хортиці. А один стрілець, козак молодець, цілив козі вухо та й метнуло. І скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, коза стала здихати. Тож, господарю, не мудруйте, за козу викуп готуйте. Дайте козі сала, щоб знов поскакала. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. І горішків жменьку сипніть у кишеньку. Ще мірочку жита, щоб коза була сита. За щедрівки хороші давайте нам гроші. Ну що? Не дихає. Кличте аптекаря, щоб коза знову замекала. Я і доктор, і лікар, і трохи аптекар. Лікую всіх без перестанку, щоденно, з вечора до ранку. Укол зроблю козі в ухо, буде літати як муха. Лежить, не дише. І хвіст не колише. Да, треба дуду брати. Козу оживляти. Беремо дудочку і кізоньку милу. Гурдом надиматаю самою жилу. Надулась жила. Та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх дівчачок звеселяючи. Потанцюю, поскачу, усіх вас озолочу! Де коза хвостом, там жито хвостом, де не буває, там вилягає, де коза ходить, там жито родить. Го-го-го, коза, го-го, сіра я, го-го, біла я, го-го, сіра я. Ай, щедрувала, та й слова позабувала. Дайте, що у вас там є, і робіть собі своє. Ні. Ми же, людоньки, від вас будемо відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Нехай вам дасться і додасться, і нехай весь час панує щастя. Тож нехай у цьому домі буде миру і ласки вповні. Будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді. Любов!